Рівно рік відтоді, як Україна живе за реаліями нового часу таких перемін, держава не знала за усі роки своєї незалежності. Натомість тепер ми точно знаємо свободу кожного з нас. Це підсумки тижня. Доброго вечора. Свобода – дорогою ціною. Євромайдан – як усе починалося. Дома – краще. Герої не вмирають, та ледь не щотиждень Вінниччина проводить в останню путь своїх мужніх синів. Ще не встигли висохнути сльози від останніх прощань з солдатами, як знову 200-й. 16 листопада поблизу населеного пункту Золоте на Луганщині загинув військовий офіцер нацгвардієць 35-річний підполковник Олександр Каплінський. Він віддав службі 17 років і не вперше був у зоні АТО. Днями мав повернутись по ротації. От тільки додому бойові товариші привезли труну. Олександра Каплінського поранило у голову гранатометним снарядом. Медики Лисичанської лікарні до останнього намагалися відвоювати офіцера у смерті. Втім, врятувати не змогли. Поховали підполковника на Алеї Слави Вінницького центрального міського кладовища. Я сам доктор. Нам все время пішли док, поп'ємо кофе. Ну, такое. Добрейший мужик, що мог сказати. Ну, таких людей что-то забирает, война это, непонятно, что именно хорошее. Думали з ним на 20 років зібрати вже наш клас, на зустріч випускників, ну от, зібралися. Щонайменше семеро загиблих, десятки поранених та зниклі безвісті. З такими втратами приїхали додому на побивку бійці частини 3008 Національної гвардії України. Майже 2 місяці хлопці провели на передовій. Побували у найзапекліших боях між Попасною та Луганськом на сумнозвісній автотрасі Бахмутка. Під постійним вогнем, відрізані від світу, без води та їжі, гвардійці кажуть, пройшли 7 кругів пекла. Сьогодні місце, де вони вартували, медійники охрестили дорогою смерті. Під ворітьми Вінницької військової частини 3008 – чоловіки в одностроях та заплакані жінки. Віктор Прищак разом з 500 нацгвардійців тільки-но повернувся з передової. Під осінньою курткою намагається зігріти кошеня. Каже, Даша для них – бойова сестра і талісман. Ну, вона маленька, не дуже велика, але розумна. Чує добре, коли щось починається, то до неї чуйка, вона ховається. Під нищівним вогнем на легендарних 31-му та 32-му блокпостах нацгвардійці провели майже 2 місяці. Інколи без води, їжі, боєприпасів. Важкій техніці терористів протистояли з автоматами та мінометами. Боєць на прізвисько Тамада зізнається, вони повернулись із пекла. Відпустили самі сепаратисти. Як по годинниковій стрілці, от, на 9 стояли ДНР, на 12 стояли ЛНР і на 3 години стояли чечени. Вони підняли свій білий флаг з хрестом, ми підняли свій флаг, ми з ними зустрілися. Вони кажуть, хлопці, уходьте, або на вас будуть направлені гради і мінометна батарея. Так само домовились і про полонених. В одному з боїв Андрія Ліпського контузило, але зміг визволити 2 своїх товаришів. Я вів з начальником, з командиром служби безпеки ЛНР, позивний хуліган. Я одразу сказав, що гроші, не можна мати на гроші людей, тому що наших солдат будуть ловити, як, ну, як кошельки, розумієте? Тому тільки людина на людину. Хлопці не приховують, змогли вижити лише завдяки допомозі волонтерів. Вони привозили на передову теплий одяг та їжу. Тепер гуртом шукатимуть правди в військовій прокуратурі. Для того, щоб наше руководство провело розслідування по їх снабженню, питанню, одежді, обмундируванню і повністю всьому. А поки чоловіки радіють поверненню, п'ють шампанське, але стискають зуби і стримують сльози. Сльози всі були пролиті, скажімо так. Вчора, як засипало нас землею, в окопах засипало землею. Як довго нацгвардійці затримаються в тилу, не знають. Кажуть, то рішення Міноборони. Самі ж готові повернутися на передову, прихопивши з собою пухнасту Дашку.
Не менші емоції цього тижня вирували і на плацу УМВС області. Вінничани раділи поверненню 170 міліціонерів і спецпризначенців батальйону «Вінниця». Поки за наказом командування бійці шокувалися на плацу, рідні обіймали їх не в силі стримати сліз та почуттів. Адже усі повернулися живими і неушкодженими. Тепер правоохоронці насолоджуватимуться щасливими митями зустрічі після тривалої розлуки з рідними. А на сході їх замінив черговий зведений загін. Український прапор та молитва дітей вихованців садочку «Теремок» оберігатимуть наших міліціонерів на сході. Жовто-блакитні малеча вручила командирам батальйонів, що вирушили до Донецької та Луганської областей. Просили повертатися живими, а стяги вже з підписами бійців АТО по завершенню відрядження передати до кімнати слави садочку. В дорогу вояків традиційно благословив і священник храму Дмитрія Солунського. Ті бійці, які від'їжджають до зони АТО, керівництво дає нам їх імена, і ми впродовж їх перебування там на сході, ми тут у церкві звершуємо молитви за їх здоров'я, щоб вони живі, здорові поверталися до своїх рідних. Загалом на схід вирушило 100 міліціонерів зведеного загону та 70 бійців спецбатальйону «Вінниця». Це представники різних підрозділів обласного управління та райвідділів міліції. Усі добровольці. Для більшості такий досвід не перший. Тому налаштовані серйозно та патріотично. Настрій – захищати Україну настрій. Настрій нормальний, а хто крім нас візьме? Серед захисників – Павло Пугач. У зону АТО чоловік їде вперше. Правоохоронець небагатослівний, проте налаштований позитивно. Ми йдемо всі тут добровольці захищати свою державу, тому що це найвище покликання офіцера. Побіда буде за нами. Боєць переконує, по-іншому і бути не може, адже вдома чекатимуть дружина та маленький син. Сьогодні вони прийшли побажати таткові щасливої дороги. Кажуть, чекатимуть і молитимуться. Ходила до церкви, звичайно, молимось. Настрій з важким серцем, дивлячись на ці події, слухаючи ці новини, дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається в країні, тому що ми не знаємо, саме в якому місці вони можуть опинитися через неділю. Правоохоронці змінять своїх колег, які вже понад місяць на варті порядку в підконтрольних українській армії містах Донбасу. Формений одяг, як ви бачили, всі забезпечені новим, отримали як осінній, так і зимовий. Отримали берці зимові, отримали головні убори. В цілому матеріально забезпечені на 100%. Останні слова і поцілунки перед дорогою. Рідні не приховують сліз, але там на допомогу чекають побратими. А от солдати Нацгвардії на передових продовжують мерзнути, адже їх ще й досі не забезпечили теплим одягом. Найбільша проблема зі штанами. Їх катастрофічно не вистачає. А в цей час на складах припадає пилом недоторканний запас. Утеплити бійців мали ще до 10 жовтня. Тепер обіцяють знову вирішити проблему якомога скоріше. Прийнято рішення щодо зняття з СНЗ теплих штанів. Проблеми тільки серйозні проблеми по теплим штанам. Люди, ті, які знаходяться зараз в зоні АТО, машини кожного дня туди вбувають для того, щоб забезпечити людей. А щодо взуття? Взуття замовлено, значить, біля 26 тисяч теплих чоловік. Рік тому ніхто навіть і уявити собі не міг, у яке полум'я виллється іскорка прояву народної волі. 21 листопада, у день, коли уряд Азарова своїм розпорядженням призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС, українці виступили проти. Вже до опівночі на Київському майдані зібралося більш як 1500 людей. Мирно вимагали повернення на шлях євроінтеграції, просили почути голос народу. Ніхто й не здогадувався тоді, почали писати історію нової України. Здобувати справжню незалежність, ціну якої тепер ми добре знаємо. І найголовніше – знаємо, чого хочемо. Адже події Майдану змінили свідомість цілої країни. В унісон з киянами на площах багатьох міст почали збиратися люди. Як починався Вінницький Майдан, пригадаємо з Оксаною Святенко. –
21 листопада – історична дата для українців, початок Євромайдану. Саме в цей день, рік тому, уряд Януковича призупиняє підготовку до підписання угоди з ЄС. І це за тиждень до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, на якому мали справдитись багаторічні сподівання українців. Те, що на євроінтеграції ставлять хрест, шокувало всю країну. Більше того, завело в глухий кут світових політиків, адже на підписання угоди з Європейським Союзом чекали з нетерпінням всі, окрім колишнього уряду держави, глава якого переконував, Україна ще не готова зробити цей крок. Це рішення продиктовано виключно економічними причинами і носить тактичний характер. Ніскільки не змінюючи стратегічного напрямку розвитку України. Вже до вечора на такі заяви відреагували українці. До тисячі чоловік прийшли на Майдан Незалежності у Києві. Не залишились осторонь і вінничани. Близько 11-ї вечора після дискусій у соціальних мережах вийшли на Вінницький Париж. Клич кинув соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк. Там з'явилися пости в нас серед вінницької спільноти в соціальних мережах про те, що а чому ми в Вінниці не можемо? Я кажу, ну то а слабо зараз взяти і вийти. Почалося, ні, може завтра, сьогодні вже якось не дуже, я говорю, ні, ну, а реально слабо. Приїхало 15 чоловік. Ми з чоловіком були вдома, спостерігали за політичними подіями. І ми провели у своєму домашньому офісі на кухні. Ми спілкувалися, обговорювали і висловлювали один одному своє обурення тим, що не була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Десь в цей час масово в інтернеті почалися заклики про демонстрації. І коли вже Віктор Бронюк написав, що друзі, зустрічаємося о 22:30 на Парижі, то ми з Сергієм вже емоційно були готові, швиденько зібралися, ну не роздумуючи, і приїхали на Театральну. Рівно рік по тому активісти знов прийшли на те саме місце, згадують той вечір, атмосферу і чому вирішили влаштувати акцію протесту. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття. У мене було таке враження, що тобто Україна знову стає колонією. Причому це відчувала я кожною клітинкою свого тіла. Я не беру участь в протестах, я протестую по-іншому своїми діями, своїми вчинками. Але тут мені захотілося от заявити про те, що я проти цього, що я навіть не проти того, що там хтось щось не підписав. Я за те, щоб Україна крокувала в європейському напрямку. Обурені діями влади активісти точно знали, без реакції їх залишати не можна. Та от що робити? Про це і не здогадувались. Потусувалися, звернулися з Києвом, що відбувається в Києві на Майдані. Було дуже холодно, така моторошна погода була. У мене там в багажнику завалялося ще якісь півпляшки коньяку. Випили з кавою, поспілкувалися про те, що буде далі. В той вечір ні тут, у Вінниці, ні в Києві ніхто не міг взагалі спрогнозувати, на що то все обернеться. Було, да, люди обмінювалися думками, чому так, що робити і тому подібне. Да. Ось, але якогось такого чіткого плану дій не було. Було бажання вийти, сказати свою громадянську позицію. Тож вирішили зібратись і на наступний день. Щоправда, на цей раз на пропозицію Бронюка і Борозова відгукнулись уже декілька сотень вінничан. Незважаючи на дощ, прийшли на площу Театральну із прапорами і стрічками України та Євросоюзу. І навіть усі гуртом заспівали національний гімн. Цей вечір учасники акції прийняли резолюцію «Вінниця за Європу». У ній йшлося про те, що городяни не погоджуються з рішенням Кабміну. Вони прагнуть жити у розвиненій і незалежній країні. Тільки таким бачать своє майбутнє. Мені телефонує, от в день першого мітингу, мені телефонує Сережа Борзов, каже, що слухай, якщо збирається мітинг, то треба приймати якусь резолюцію, пиши резолюцію. Я говорю, яку резолюцію, я ніколи цим не займалася, я не вмію. А що, я вмію, сідай, пиши. І тоді я ще спочала там думати, писати щось. Іра Жук, ми разом, ну, зрештою, зробили там таке гарне, дуже, ну, на наш погляд, але дуже таке зарозуміле, я би сказала, да? Серйозне таке звернення.
рішення. В результаті відправили його Віті Бронюку. Він каже: дівчата, вишу. Воно має бути дуже коротке і зрозуміле всім. Вінниця за Європу. Власне кажучи, от з того всього, що ми написали, він залишив два абзаци. І тут під дощем ми стояли і читали цю резолюцію. А от у неділю, 24 листопада, на Майдан вийшло вже до тисячі вінничан. Скандували «Україна – це Європа». Саме в той день журналіст Роман Ковальський прихопив із собою гарбуза. Ми пов'язали цей гарбуз шарфіком з виборів, символікою виборів Януковича. Потім він поїхав з нами у Литву на саміт «Україна – ЄС». Знаєте, як в селі сватаються, да? І дівчина, яка не хоче цього жениха бачити, вона гарбуза дає. От ми хотіли дати гарбуза цьому рішенню Януковичу. Ну, гарбуза, тим не менш, дали. Пішло на це півроку, страшні події сталися, загинули люди, але ж таки Україна вручила гарбуза Януковичу. В той день на Майдані можна було побачити людей різного віку. Та всіх їх об'єднувало бажання довести, що народ має право вибору. Перші мітинги відбувались без політики та політиків. Ці перші мітинги, вони були такі, я би навіть сказала, дещо романтичні. Приходило дуже-дуже багато людей, всі з такими світлими обличчями, тоді ще не відбулося ніяких трагічних подій. Дуже багато людей приходили з маленькими дітьми, більше того, з немовлятами. Ми збиралися кожен день десь до 28-го, до 29-го числа, а потім, коли вже на Майдані ставало все більше і більше політиків, то ми стали трошки відступати, але ми не пішли з Майдану, ми просто перейшли на бік людей і були поруч з людьми. Сьогодні, за рік від початку Революції Гідності і у світлі останніх подій, активісти переконані, тоді вчинили правильно. Коли ще це все протистояння не переросло в штурми, в коктейлі Молотова, звучала така фраза, вона звучала під час всіх майданів, що незалежність без крові не буває. Це дуже заїжджена фраза, але, мабуть, під час оцих подій це справді відчулося. В нас незалежність нам впала на голову. Да? Ми ж тоді, хто був зовсім молодий, хто був трішки постарше, але не зрозуміли ціни цієї, да, незалежності, безкровної. Не скористалися цією можливістю. Є думка, що Майдан привів до того, що у нас війна з Росією. Насправді, ми не знаємо, яка б війна була, якщо б Майдан не вийшов. І вона могла б бути більш страшна і з більшою кількістю жертв. Так, Україна почала прокидатися, люди почали прокидатися, і це головне. Прийшов рік, і сьогодні багато чого можна переосмислити. Тобто, фактично, багато хто показав, хто є хто. Тобто, навіть той варіант, що сьогодні от, ті люди, які зібралися тоді, що зібралися сьогодні, да, от, ну, і таким привозовано, це про багато чого говорить. У нас ще є надія, і я думаю, що все буде добре, головне, напевно, що це все вірити. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму». В річницю початку Майдану президент України Петро Порошенко посмертно присвоїв звання Героя України усім героям Небесної Сотні, в тому числі і вінничанам, котрі загинули на Майдані під час кривавих лютневих подій. Максиму Шимку, Юрію Нечепоруку, Леоніду Полянському та Валерію Брезденюку. У нас ще багато цікавої інформації, тож не перемикайте. Мій син живий, герої ж не вмирають. Нові ціни на газ – міфи чи реальність? Вінниця – одне із найпублічніших міст України. Кажуть, є така професія – країну свою захищати. Ті ж, хто стають на її тернистий шлях, роблять це свідомо та відповідально. Адже добре розуміють, чим можуть заплатити за таке рішення. Війна безжальна до матерів, дітей та коханих. Відтоді, як вона триває на сході України, через горнило бойових дій пройшли тисячі мужніх українських солдатів та офіцерів. Для багатьох ця дорога виявилася останньою. Смерть кожного українського героя заслуговує на відзнаку та шану. Але офіційно із понад тисячі загиблих бійців лише 8 присвоєно звання Героя України. У їх числі і вінничанин, льотчик Костянтин Могилко. І він ввечері 31 травня улетів в АТО. На 6 червня самоліт збили.
Ціною власного життя Костянтин Могилко відвів 20-тонний літак від житлового району Слов'янська. Наказав екіпажу катапультуватись, а сам залишився в підбитій терористами машині. За подвиг йому присвоїли звання Героя України посмертно. Я рахую, що всі, хто загинув, і Небесна Сотня, і всі, хто загинув в антитерористичній операції, вони всі герої, тому що вони захищали всіх нас, захищали батьківщину. Будинок батьків завішаний фотографіями Костянтина та його родини. На світлинах очі у подружжя блистять, а нині їх застилають сльози. Мама пригадує, змалечку її син відстоював правду. Коли розпочався Майдан, разом з дружиною носив їжу активістам. Найважче, говорить Любов Петрівна, пояснити трирічному онукові, що його тато більше не повернеться. Ми йому кажемо, що папа високо літає, а він каже, як папа літає, його ж самоліт збілі. Ми кажемо, що він все рівно літає. Дядя послав його в командировку, і він літає, він тебе бачить. Він знає, але все рівно питає, папу чекає. Сьогодні жити без рідної людини вчиться вся родина Костянтина Могилка. Дружина з дітьми залишилась в столиці, в квартирі, про яку з чоловіком тільки мріяли. Одержала дружина допомогу цю 609 тисяч. І допомагають тобі. Для маленького, бо син так і не отримав квартиру. Міністерство оборони в Борисполі дало трьохкімнатну квартиру. Батьки ж героїчного льотчика сьогодні наводять лад у своєму будинку. Сумом розповідають, керівництво області допомогло його утеплити і дало пільгу на комірне. От тільки сина це не поверне. Я був, закінчив училище гражданської авіації, робив трошки цивільній авіації в мене. Костюм лишився, то він вдівав їх, хотів, щоб його старафували таким. Ну так, привив йому любов до авіації. От його фотографії, він з фуражки він був. Костюми, так? Да? Каже, що костюм здоровий, то тільки дали фуражку йому там одіти. Костянтин Могилко став одним з 8 захисників, які за боротьбу з терористами на сході держави отримали звання Героя України. Щоправда, тільки один з них – за життя. Війна поділила життя Руслана Карпиця. Тепер у 24-річного бійця воно завжди буде до та після поранення. Під час мінометного обстрілу сепаратистів хлопцеві відірвало руку та сильно пошкодило ногу. 2 місяці на лікарняному ліжку і 13 операцій. Тепер Руслан прагне повернутися до повноцінного життя. Збирає гроші на протез – закордонний, що фактично замінює руку. Адже безкоштовний, що пропонує держава, виконує лише косметичну функцію. На сьогодні родині вдалося нашкребти лише третину необхідної суми. Але боєць і мама вірять – світ не без добрих людей. Те, що за 2 місяці пережив цей хлопець, більшість не може навіть уявити. За свободу України тернопільчанин Руслан Карпець стояв ще на Київському майдані. Згодом добровольцем пішов захищати східні її кордони. У день, коли почалися жахіття, частина, де служив Руслан, тримала оборону під Дебальцевим. З неба пішов мінометний дощ. Далі він добре пам'ятає яскравий спалах та жахливі крики поряд. Я впав, рука затерпла. Пробую, рука є. Піднімаю вище дирка. Та черка просто коло мене лежала. Нога заніміла. Хочу шевелити ногою, бірцем шевелю. Значить, нога ще на місці. Я до свого цього полім'ячка говорю, Мар'ян відсунь від мене. Бо на мене Андрій впав. Ми на нього говорили там, гроза. Йому голову рознесло. Наступних 3 дні в пам'яті не лишилися. За цей час хлопцеві вже зробили 4 операції, 2 з них у Харківському військовому госпіталі. Отямився Руслан на лікарняному ліжку в Вінниці. Перші думки, думок практично взагалі не було. Були ужасні болі. Вибухом міни солдату по плече відірвало руку та сильно пошкодило ногу. 2 тижні він провів у реанімації. У Вінниці пережив іще 9 операцій. Там, де була рука, загоюється рана. Ногу ж лікарям вдалося врятувати. Сподіваємося, що місяців через 8-10 буде забрана металоконструкція, апарат зовнішньої фіксації, і він буде пересуватись без допомоги допоміжних засобів.
Тепер Руслан іде на поправку. Жартуючи, каже, сидіти і стояти доводиться вчитися, як малій дитині. А поряд із сином завжди його мама. Перший тиждень, це, звичайно, був тиждень сліз, крику. Сиділа на таблетках, не їла. З часом до біди пристосовуюся день за днем. І так вже більше 2 місяців ми знаходимося в клінічному центрі. Попри пережите, солдат і далі рветься в бій. Якщо от зараз мені, що от все ставай на ногу, на тобі руку. Якщо б мене вертали в мою іменно бригаду, з якою я проходив підготовку, з якою ми тренувалися, з якою ми приїхали, я да, я согласен. Родина вдячна волонтерам та персоналу лікарні. Кажуть, завдяки їм не мають ні в чому потреб. А свого лікаря Руслан називає другом та братом. Та от для подальшого повноцінного життя герою потрібен протез руки. Ті, що пропонує держава, безкоштовні, але не функціональні. Закордонні ж вартують більше 100 000 євро. Україна таких протезів, які потрібні для Руслана, не виготовляє. Ми маємо на увазі протез, який він може бути допоміжний, робочий, не такий звичайний протез. Тобто не для того, щоб кофту? Не для зовнішнього вигляду, а щоб він себе поважав повноцінною людиною. Для тих, хто готовий підтримати солдата та наблизити пораненого бійця до здійснення мрії, відкрито благодійні рахунки. Історія України переповнена жахливими та трагічними подіями. Багатостраждальна земля – ласий шматок для завойовників, то щоразу бої за неї криваві, а втрати неоціненні. Але найбільшою жорстокістю та навіть звірством, яких не знала жодна з країн Європи, є Голодомор 1932-1933 років. Майже 4 мільйони смертей – таку цифру сьогодні називають історики, коли говорять про кількість жертв штучного голоду. Деякі ж дослідники переконані, померло більше 10 мільйонів людей і половина з них – діти. Сьогодні вже не викликає сумнівів голод – цинічний злочин комуністичного режиму проти українського народу. Адже сам Сталін визнавав, що загальний урожай зерна в 1932 році перевищував попередній. На Вінниччині страшна смерть забрала життя 800 тисяч людей. Невинних жертв в Україні згадують 4 суботи листопада акцією «Запали свічку». О 16-й годині вони починають світитись в мільйонах вікон. Навесні ходили по городам, і там, де барабулька осталася, винімали цю жітку і несли до хати. Да. Люди пухли. Та попри всі лиха і трагедії, країна продовжує жити. Щоправда, війна вносить свої корективи у її економіку. У НАК «Нафтогазі» попередили, 4-го підвищення вартості газу не уникнути. Країна потроху вчиться економити, але це недостатньо. Ми й надалі залишаємося найбільшими транжирами блакитного палива у Європі. За останні десятиліття Україна скоротила споживання газу в 1,5 рази, але все ж залишається найбільш енергоємною країною Європи. Цьогоріч до заощадливості вітчизняних споживачів вже не закликають, а вимагають від них тотальної економії. Кабмін на третину зменшив ліміти споживання газу для промисловості та населення і на 10% для бюджетної сфери. Однак їх перебирають, констатують у «Нафтогазі». Чим менше ми візьмемо газ в опалювальний період, тим менше нам потрібно буде купувати в Російській Федерації. Ціна по контракту з Російською Федерацією висока, вища, ніж в Європі, і навіть вища, ніж та ціна, по якій ми закуповуємо сьогодні газ по словацькому реверсу. За добу в державі використовують 112 мільйонів кубометрів газу, переважно на потреби тепловиків і промисловості. Населення ж трохи економить, кажуть у «Нафтогазі». Там певні, якби комунальники відпрацювали схеми подачі тепла, за нинішніх погодних умов споживали б менше. У Вінниці ліміту у 9,5 мільйонів кубометрів на місяць поки не перевищували. Для цього знизили температуру гарячої води до 45 градусів і ввели графіки на теплопостачання. Поки буде тепло, ми будемо в такому економному режимі однозначно працювати. Тут треба розуміти те, що із збільшенням, якщо ми будемо переходити на ліміти, будемо переходити ліміти, які на встановлення,
місту прийдеться платити за надлишки вже по комерційній ціні. Якщо ми, наприклад, використаємо там 10 мільйонів, то вже за 1 мільйон кубів будемо сплачувати по 6 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Це зовсім, якби інші цифри. Населенню в «Нафтогазі» теж радять активніше економити. Порахували, отеплені вікна та стіни дозволяють заощадити до 20% тепла, а перекритий дах – майже половину. А не платити більше, аніж отримали, допомагають лічильники на будинках та у квартирах. Залежить споживання газу також від того, чи встановлені, чи не встановлені лічильники в квартирах та на будинках. І з досвіду 100% можу підтвердити, що будинки одного типу в населеному пункті, де встановлений лічильник, в цілому по опалювальному сезону бере відсотків на 10-12 менше газу, ніж будинок без лічильника. Та навіть за умов тотальної економії ще одного підвищення вартості блакитного палива не уникнути. В «Нафтогазі» прогнозують, з травня за нього будуть платити більше теплопостачальні організації. Відповідно, зросте і вартість їхніх послуг. Вінницька влада – одна з найпублічніших, принаймні такою її визнали експерти громадянської мережі «Опора». Від першого місця, яке у цьому дослідженні посів Івано-Франківськ з результатом 67%, Вінницю відділяє лише 4%. Цьогоріч об'єктом моніторингу стали муніципалітети усіх обласних центрів України. Експерти оцінювали затверджені ними документи, надсилали запити на інформацію та записувалися на прийом до депутатів і міських голів. Враховуючи те, що Вінниця вперше оцінювалась за рівнем прозорості, відкритості та підзвітності, її результат вражаючий. Для чого це? Це для того, щоб була спільна відповідальність в вирішенні тих чи інших проблем, які є в людей. Тому ми вважаємо, що навпаки це більша відкритість, тому що людина може поспілкуватися з всіма рівнями, і багато є питань, які просто вирішуються, можна і на рівні там якогось головного спеціаліста. Ми мужньо пережили складний для всієї України рік. На вівтар свободи і незалежності ми поклали найдорожче – життя своїх рідних. Тож маємо зробити все, аби втрати не стали марними, а надії – нездійсненними. Як завжди, я бажаю усім нам миру. До зустрічі!